подивіться, яка краса, які українські качечки безстрашні. Вона дика, вона зовсім не боїться людини. Щось їй дуже треба біля мене. Подивіться взагалі, яка краса. Як таку красу не любити? Це Україна. Все було б добре, аби не ця російська нечисть, яка зруйнувала цю благодать. Тому, хто не тримає зброї, той допомагає ЗСУ. Нам не можна віддати таку красу в руки загарбників.